мене звати Тіліана. Сьогоднішнє тема відео – це фаворити, не за якийсь оприділений відрізок часу, тому що я не пам'ятаю навіть, коли були останні фаворити. Мої відео тепер виходять дуже рідко, буквально, напевно, одне відео в 2-3 тижні, бо тому що я просто не встигаю їх робити. Отож, почнемо ми із улюбленого серіалу за цей період часу. І, звичайно ж, ви могли здогадатися по моєму інстаграму, що це Шерлок. Бо тому, що я його дуже люблю, люблю дивитися цей серіал. Я просто люблю передивлятися. Це єдиний серіал, який я передивляюся. Ну, тобто, я помічаю нові деталі. Передивлялася його англійською, з англійськими субтитрами. Перед тим дивилася англійською з російськими субтитрами, тому що з українськими я ще не знаходила. Вони дуже круто говорять, мені подобається їхній британський акцент. Взагалі, четвертий сезон мені сподобався. Мені дуже подобається, як Бенедикт просто обігрує його, як він грає його роль, як він от просто від і до. Останнім часом я слухала дуже багато різних пісень, і ще й Яндекс Музика подарувала мені цілий рік безкоштовної музики в них в програмі. Я дуже їм вдячна, це дуже круто, тому що це якраз було в тему, тому що на той момент пройшло тільки 2 тижні, ніби з того моменту, як ВКонтакті заборонила і різним сайтам взагалі скачувати в них музику, її слухати офлайн, і це була величезна проблема для айфонів. В принципі, я можу виділити одного співака. Це Ed Sheeran, він крутий, я дуже люблю його пісні. Shape of You, Castle on the Hill, реально дуже класні, він нещодавно їх випустив, я чекаю альбом. Отож, улюблений ютуб-блогер. На цей раз це хлопець Кирил Скобілєв. Він ще записує подкасти, його подкасти я слухаю, він крутий. 2,5 години подкастів, 3,5 години подкастів, це просто ніщо послухати, тому що дуже цікаво, він запрошує цікавих людей до себе, і він взагалі цікаво говорить, я дивлюсь його ютуб-відео. Я його нещодавно, ну як нещодавно, я про нього знаю, напевно, що вже місяці 2, напевно. Але от я просто його знала, що він дружить з Машою Новосад, я бачила його влог. І в один момент я просто наткнулася на його якесь відео, я не пам'ятаю яке, і я реально зрозуміла, що він дуже класний, почала шукати щось, типу, про нього, знайшла його реально такий ютуб-канал, все, подивилася, така думаю, вау, це круто, дуже класний, підписалась. От реально, один з тих блогерів, відео яких я додивляюсь до кінця. Улюблений ютуб-блогер і подкастер, тепер ще я буду говорити про подкасти, Кирил Скобілєв. Отож, такого віртуально, ми переходимо до матеріального. Я з вами ніколи не говорила про парфуми, але мені здається, про це варто говорити. Я давно беру парфуми від європейських марок. В польському інтернет-магазині VIP-склад, і в них реально дуже круті парфуми, мені подобається, якість хороша. В них в Євросоюзі немає податків ніяких, і через таможню не потрібно перевозити, ще там оплачувати, і тому так виходить дешевше. Тепер є доставка новою поштою, без предоплати, і це дуже круто. Тим більше, що доставка від 2 парфумів безкоштовна. До кожного парфуму йде подарунок. Якщо ви замовили 2 парфуми, то ви отримаєте 4 подарунки і безкоштовну доставку. В описанні під відео я лишу посилання на їхній сайт. В них дуже круті парфуми, в них там зараз діють знижки від мене, тож переходьте, вони будуть лише кілька днів і встигніть купити. До речі, в кінці відео буде конкурс, отож дивіться до кінця. Отож, мій улюблений парфум, я його настільки люблю, що він вже в мене майже закінчився і потрібно купувати новий. Це Sand Apples, він дуже круто пахне, я просто... Я не можу вам передати, і свіжим ніби таким чимось, і ніби важкий, і ніби свіжий. Я не знаю, як вам це пояснити, але він реально крутий. Я дуже перебірлива з парфумами, тому що я люблю такі ніби свіжі запахи. От свіжим можна вгадати, якщо свіжий запах мені буде подобатись, а якщо важкий, то ні. Але в деяких випадках мені важкі запахи подобаються. Отож, наступна б'юті-штучка – це такі невеличкі гелі для душу, які мені подарувала Ксеня. Мені вони дуже подобаються, пахнуть вони просто дуже круто. Ось це я вже почала використовувати, це різдвяне печенько. І якщо чесно, я буду його використовувати, напевно, ще й весною, і літом, тому що пахне він так круто. От просто він пахне кокосовим печеньком. Ще в мене тут є подвійний шоколад і ванільний. Я не нюхала ще ні той, тому що вони тут, якщо бачите, ніби запаяні отут. Я їх ще не хочу відкривати, тому що поки що користуюсь цим. Але хоча можна було б відкрити і чергувати, там, наприклад, раз подвійний шоколад, раз ванілі, раз печенько. Ну, круто, коротше. Мені дуже подобається, дякую, Ксеня. Це вона взагалі мені подарувала такий типу б'юті-бокс. І... З цього б'юті-боксу мені ще дуже подобається, це теж мій фаворит. Це від Essence Glossy Kiss, вона собі такий самий купила, і я в неї його бачила, і напевно, що я їй сказала, а я пам'ятаю, я хотіла його купити, але коли ми прийшли в простор, вони в просторі, то вони закінчились, я розстроїлась, тому що я хотіла його купити, бо він дуже круто зволожує мені, ну от він як ніби оживляє губи, от Ксаня правильно казала, і він мені дуже подобається, я його використовую як базу під помаду, деколи я його використовую просто, от у мене
буває таке, що губи ну реально дуже сухі, і мені треба швидко за 2 секунди їх зволошити. Я завжди його ношу з собою. Отож, із косметикою, парфумерією ми закінчили. Тепер переходимо до речей. Якщо ви могли помітити, на мені є ось така от рубашка. Вона була в мене і в інстаграмі. Я дуже шукала давно таку прозору рубашку, і я її купила по знижці. Знижки були взагалі дуже колосальні. Я не могла ніяк знайти, я дивилась на різних сайтах, але все було якесь не то. Зараз я її носити не можу, тому що ну дуже холодно, коли ти знімаєш куртку, дуже холодно. А зверху я зазвичай не хочу на такі речі щось накидати. Я їх, до речі, я завжди підкочую в рубашках рукави, тому що ну мені здається, вони так виглядають крутіше. Ще одна річ, яка є для мене дуже таким супер фаворитом, тому що я полюбила рубашки. От бачите, оця в таку вертикальну полосочку, і ця в вертикальну полосочку. Це рубашка Marks & Spencer. Я вже знялася в ній в одному з відео, вже її випробувала, вже в ній ходила. Вона досить крута. Мені подобається, я теж в ній завертаю рукави. У мене від Marks & Spencer є дуже багато речей. В мене є така юбка дуже крута від них, в мене є накидка, в мене є футболки, в мене є куча речей, мені здається, в мене є таке, в мене є пальто від них. От просто Marks & Spencer – це love. Тепер ми перейдемо до чогось такого їстівного. У мене дуже рідко такі речі бувають в відео. В цей раз я дійсно дуже задоволена. Зазвичай, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, ви знаєте, що я п'ю каву в різних закладах Тернополя. Я знаю, де хороша кава, я знаю, де не дуже, я знаю, де варто її брати, я знаю, де дешевша, де дорожча, там, не знаю, робуста, арабіка і тралівалі. Я в цьому починаю якось шарити, я починаю якось розуміти, дізнаватися, мені цікаво. Я дивилася навіть кілька відео на ютубі. Дівчина, я пам'ятаю, роз'яснювала, що де як, що це за сорт, а що за обжарка, що таке альтернатива. І я вирішила зробити каву вдома. Якщо чесно, ніколи її не робила, бачила просто, як мама її робить. В нас вдома є кофемолка, і це дуже круто. І я вирішила спробувати каву від 25 Coffee Roasters Black Velvet. Вона дуже крута, вона в зернах. Я спеціально, мене спитали, чи я хочу в зернах. Я сказала, що в зернах, ну тому що свіжозмелена кава набагато краща, і тим більше в мене є кофемолка, чому би і ні. От просто запах мені дуже подобається. Взагалі, це комбінація сортів арабіки, Колумбії, Гватемали і Ефіопії. Мені дуже подобається, що нема такої явної кислинки, дуже такий м'який смак. Отож, це відео підходить вже до кінця, але ні-ні-ні, ти не виключаєш це відео, тому що я оголошую конкурс. Під цим відео тобі треба буде написати, який твій улюблений запах. Будь-що, ти можеш написати какао, тобі подобається, як воно пахне, кава, свічки, як пахнуть. Також ти маєш бути підписаний на мій канал, обов'язково поставити цьому відео лайк і підписатися на мій інстаграм. Я рандомно виберу людину, яка виграє парфум і обере собі його із сайту VIP-склад. І да. Так що це все, я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Я постараюся вам викладати відео частіше. Дякую вам за те, що подивилися відео. Сподіваюся, що я вас надихнула. Ви будете брати участь в конкурсі. І все, я вас всіх дуже сильно люблю. І ви це знаєте. Зірки не сядь без темряви. Па-па.